На друге дають подбивну з картошкою. І борщ. Це Ярослав вічно голодний буде їсти. Це має прикидали.
Какого GPS? Один кілометр до Вінниці. Їздять на шокованій ріці. Вода сіня, дружка в хаті, підлітай на бися на гей. І гарна у світі, підлітай, подивися, закувала зозуленька, саду на помості на особливо дівчата, тепер ви знаєте, що гопак може бути не тільки танцем народним українським, а звичайно ще і бойовий гопак. Ось такі, які сьогодні нам представили хлопці зі школи бойового гопака. Давайте ще раз привітаємо облесками несумнівані наші гості. Дорогі друзі, ми до цього будемо перейти до нагородження наших кращих спеціалістів, тренерів і, звичайно, спортсменів. Але перед цим я прошу всіх жмариншан подякувати учасникам 6-ї всеукраїнської волеестафети і, звичайно, проводити їх далі, адже вони вирушають у... Ефета вирушила далі. А ми, звичайно, продовжуємо наші урочистості. І, звичайно, сьогодні переходимо до нагородження, як ми вже сьогодні говорили, кращих спеціалістів, тренерів та спортсменів міста за особистий внесок у реалізацію державної політики в галузі підвищення спорту та спорту, почесними грамотами та цінними подарунками. Отже, шановні зберечені, вітаєте оплесками. Бачу, Леся не приїхав.
Восьмий дом, в якому ми живемо. Самий главний номер в цьому домі. Єдиний номер, в якому є розетка. Двохмісний. Місто Калинів. Вінницька область. Пацан держится. Ну, есть я. Роками їздить. Це суп-пайок. Блок снікерсів та одного мотора снікерса, вафлі, сок, мінералку і два банани. Це перед Житомиром. Дихалка є, все нормально. Зараз берете автомобіль. Ярик все знімає. І їдете в Лоє. Адвокати. Адвокати. Лоє. Чемодан. Це він крутий, хлопці, але не сміється. Передачі не обирає. Ми зробили все, ми справимося. Так же мені, Сережа, не беспокоїться. Когда вы на ровном месте, на бильярдном столе можете... Дай, дайте вы поищите. Слушай, мы твой велик поменяем. Поганишь? Поганишь на другом велику? Да нема у нас такого. Мы твой велик поменяем, поганишь? Да. Ну, вот так на нем отрезок печешь. А без спортивной даты? Ей бы байки. Хлопці, не хуй так крутить, котрись один, як малий крутить. Та тренував, блядь. Ти ще треба силу, блядь, не себе переключить, так, так, блядь. А ротор то футбольна команда є, правда? То і 13-й вже кап. Це малий, блядь, коласа маленький, то тут треба на купити. Десь той так круто, а цей, блядь, бо треба у збірну брати, каже. Збірну по футболу. Та може, і хтось розсе збірняк, ти що думаєш? З дітей. На Україні малі обороти. 13. О, Андрію, сказати, от ви знесли малого на тренувальні, блядь. Чесно. Мені говорили, що ти мозг. Человек не сдерживает, но я не думал, что настолько.